Рятувальник Ілля здає кров не вперше. Каже, захоплює той факт, що за допомогою його крові можуть врятувати чиєсь життя. Це особливо актуально, коли в Україні точиться війна. Перш ніж здати кров, радить добре поїсти та випити води. Коли був курсантом у Харкові, тоді на другому курсі я перший раз дав, і тепер кожен рік я здаю кров. Бувалий донор і Миколай Мацюкевич зізнається, відчуття як на пожежі. Практично те ж саме, що на пожарі. Як спасаємо людей, так і тут. Кожна така крапля безцінна. Як каже завідувач відділенням травматології міської лікарні номер 16, такі акції вкрай необхідні. Наша больниця є ургентною, і ситуація, коли потрібно переливати доволі великий об'єм донорської крові, виникають дуже часто, кілька разів в тиждень. Тим більше, що сьогодні на базі травматологічного відділення функціонує і служба хірургії кісті, яка працює в штатному режимі. І от саме ця служба оказує допомогу постраждалим з зони ООС. Такі акції стали доброю традицією. Сьогодні за ініціативи 16-ї лікарні комунального некомерційного підприємства проводиться у нас чергова акція по здачі крові для надання допомоги тим хворим, які знаходяться на лікуванні в 16-й лікарні, а саме постраждалі антитерористичні операції і які отримували трансфузіологічну допомогу, тобто переливання компонентів і препаратів крові. Стати донором та поділитися краплиною своєї крові – акція безстрокова, тож долучайтеся і ви. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».